За даними центру громадського здоров'я станом на ранок 30 червня в Україні 44 тисячі лабораторно підтверджені випадки COVID-19. з них 1159 летальних, 19 115 тисяч сто Одужало за добу, підтверджено 706 нових інфікувань. Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбук очільник Донеччини Павло Кириленко, за добу в області не підтверджено жодного нового інфікування, натомість дві людини одужали. Відповідно ж до інформації сайту «Покровськ Ньюз», попередній діагноз covid 19 у співробітниці педіатричного відділення Покровської клінічної лікарні, не підтвердився. Про негативний результат ПЦР діагностики стало відомо сьогодні близько 10-ї ранку, тож карантинні заходи у медзакладі послаблено. За словами очільниці лікарні Валентини Пилипець, усіх співробітників було протестовано на covid 19 і результати виявились негативними. Усі відділення, зокрема, педіатричні Ричне продезінфіковані та готові приймати пацієнтів.